вже й тобі по війні. Вже стомився ходити по згарищу. Треба сіяти, коню, бо так воно є навесні. Я тебе не жену, я тебе обіймаю, не згарячу. Я з тобою іду борону, і важко мені. Ти не звик у ярмі, тобі плуг заважкий і недобрий. І нестерпно тягти свою душу поміж реп'яхів. Нетерплячий, неситий, невбитий, а просто хоробрий серед світу, який ще ніколи тебе не жалів. Просто мусимо бути в ярмі, щоб ярмо перебути, засинати до посвисту ворога шаблі і куль. Сам собі поробив неподолані силою пута. Сам собі це закляте залізо словами росту.